Нові, шикардосні, 5 гривень 2023 року. Народжений в Україні. Born in Ukraine. Готові? Поїхали! І так, друзі, всім привіт! З вами знову YouTube-канал «Лавка задоволень». Я Олександр Маник, і сьогодні я тримаю в руках нереальну, шикардосну, бомбезну монету, бомбезні, нові, 5 гривень 2023 року, які називаються «Народжений в Україні». Born in Ukraine. Я просто не можу втриматись, щоб не розповісти вам, що ж це за монета. Сьогодні я отримав також ще декілька новинок від Нацбанку. Відео про ці монети будуть трошечки пізніше. Придбати, де можна придбати? Для нетерплячих кажу, придбати можна вже в нашому телеграм-каналі. Зараз ось тут бачите. Переходьте, телеграм-канал називається «Лавка удовольствий» також. Переходьте, замовлюйте, вони зараз в ограниченому тиражі, в ограниченій кількості, але згодом через декілька днів вже буде в достатньої. Тому, будь ласка, кому не терпляче, переходьте на наш телеграм-канал. А я просто тремтить вже в мене все всередині, бо такої монети я ніколи не бачив. І зараз я вам розповім, що ж мене вразило, що ж це за монета і чому вона присвячена. І так, друзі, ось в такому блістері, ось така шикардосна, бачите, тут навіть сам блістер має вагу, він такий, ну просто чумачечий просто. І ось ми з вами бачимо, ця монета присвячена маленьким українцям, які несуть в собі животворне коріння віків і сучасності, місце і час народження яких на цій землі не випадкові. Зараз я трошечки збільшу, і ви зможете роздивитися. Ось так я граю світлом, ви бачите, що тут намальовано. У маленьких долоньках наших дітей наше завтра, а в наших руках їхнє сьогодення. Саме за це зараз бореться наша з вами Україна проти фашистських російських загарбників. За свободу дітей, які народжуються в нашій країні. До початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україні проживало понад 7 мільйонів дітей. Багатьох з цих дітей окупанти позбавили щасливого дитинства, рідної домівки, найдорожчих людей. У кожного з цих дітей мрія зараз лише одна – наша перемога. У нас у всіх спільна віра, що Україна мати відродиться з руїн. І зростатимуть нові щасливі покоління народжених у вільній, незалежній Україні. До речі, наступна монета, яку я, жетон або монета, яку я вам презентую в наступному відео, це також ось така монета місто Марії, місто Маріуполь, де зображен драмтеатр, але це пізніше. І тут також написано було «Діти». Але російські загарбники збросили на нього бомбу, ми все це пам'ятаємо, скільки людей загинуло. Але все їм воздасться. Тому ми з вами йдемо далі. Випущена ця монета 1.06, тобто на дитячий день. І ця монета, я зараз от просто, ну ви бачите, ми таке враження, що ми з вами в космосі, де головна зірка – це Україна, від якої нам пощастило народитися. Бо після цього вторгнення до нього були видатні українці, була поважна нація. А зараз ми оплот, який бореться з фашизмом, єдині, які борються, окрім тих, звичайно, стран, країн, які нам допомагають. На аверсі цієї монети ми з вами бачимо, зараз зроблю крупніше, малий государственний герб України. Бачите, угорі. А також ліворуч і праворуч від нього навписи півколом.
2022 рік, Україна, і тут 5 гривень. Ця українська домівочка також ніби якийсь космос. Бачите, і такі лучі серед криші, які, від яких народився українець. Супер, просто супер, дуже красиво. У центрі зображено наповнену народним колоритом картину Олега Шупляка «Колиска», на якій втілена один з найдорожчих архетипів українців – батьківська хата. В оточенні мальв та рушника, яка є водночас колискою та гніздечком, що символізує продовження роду. Просто шикарна задумка, бачите? Ну, тут просто космос. Немає слів. Я просто в захваті від цієї монети. Це одна з тих монет, от бачите, 30-річчя України. Мене не так вражає, як ось ця монета. Тут оцей, бачите, дзеркальний фон. Не знаю, як ще показати. Ось так пограю світлом. Тобто вона не така чорна. О, бачите, зараз ось дневне світло. Вона біла монета. Але, бачите, да? Ось так, от це біла монета. Якщо я зараз сідаю за робочий стол, то це вже монета нібито ніч. Супер, ну супер. Просто українська нумізматика і українські художники – це... А особливо, коли це близька серцю така монета. До речі, друзі, якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, де я вже показав, що в мене є всі ці новинки, то, будь ласка, переходьте до інстаграму, також вам залишу в описі до відео посилання, переходьте. Йдемо далі. На реверсі монети зображена картина Олега Шупляка «Зв'язок». На тлі стилізованого Всесвіту, бачите, шикарний такий дзеркальний фон. Малюк-космонавт, який нерозривно пов'язаний пуповину з матір'ю Україною. Карта України ми бачимо з вами вгорі цієї монети. Ліворуч півколом народжений в Україні. Круто. Ну, ніколи не думав. Думав, що повезло, пощастило комусь народитися там в Америці, комусь пощастило народитися там в Іспанії, або я хотів би там жити десь, не знаю, на Мальдівах. Пощастило, може, кожен день купатися в океані. А зараз ми всі з вами розуміємо, що ми просто крутезна нація, українці. І весь світ нам заздрить, де би ми не були, повага. Та навіть наші люди, коли говорять, що це ще харків'яні, які відстояли своє місто, то це вже взагалі якесь просто незрівнянне відчуття. Тому народжений України в Україні півколом, бачимо, художник Шупляк Олег, скульптори і так далі, не буду вам все це, ви можете прочитати. Значить, головне, тираж цієї монети 75 тисяч. Якість карбування спеціальний uncirculated. Вага у нас 16,5 грам. Гурт у нас, бачите, ось такий рифлений. Якість карбування вже вам розповів. Шикардос. Діаметр, все, ви можете тут прочитати, 35 мм, Нейзільбер. Також такі монети випущені в сріблі. І в сріблі тираж 5 тисяч екземплярів. Тому у нас сьогодні, друзі, на огляді ось така шикардосна просто новина, 5 гривень 2023 року. Не забудьте, будь ласка, що хто хоче придбати, переходьте в наш телеграм-канал. А якщо вам сподобалась ця монета, сподобався цей ролик, не забувайте лайкос під відео, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на наш канал. А я буду знімати для вас ще цікавіші та цікавіші відоси. Побачимось!